give a little speed to make a nice shot. Саме так розпочинається ранок для 136 школярів міста Коростеня, які відвідують англомовний табір, що розпочав свою роботу на базі міського палацу культури імені Тараса Шевченка та буде діяти з 10 по 16 липня. У ранковій зарядці активно беруть участь і волонтери, що приїхали зі Сполучених Штатів Америки та будуть займатися з дітьми англійською мовою. Варто наголосити, що це переважно люди віком від 50 до 60 років. Вони разом із дітьми стрибають та виконують вправи. Це англомовний табір, в якому приймають участь 136 дітей з нашого міста, з усіх 13 шкіл нашого міста. Також у нас є гості, 14 американців, які приїхали займатися з дітьми англійською мовою та грати в спортивні ігри. Є у нас біля 40 волонтерів з нашого міста, це добровольці, які допомагають в організації цього проєкту. Дві християнські церкви міста Коростеня. Церква «Перемога» та церква «Віри, надії та любові», а також організація із Києва християнська, яка і запросила до нас сюди, у місто Коростень, цю групу американців. Шість днів з 9 до 19 години діти активно відпочивають та вивчають англійську мову. 14 команд по 10 чоловік мають власний прапор та девіз. Охоче займаються на свіжому повітрі та в залі. Ці юні коростенці зможуть цікаво розповісти, як вони провели літо, переконаний заступник міського голови Олександр Дзига. Сьогодні у вас вже є чітка відповідь, як ви проведете це літо. Ви його проведете класно. Сьогодні світ єдиний, але ключик до цього світу – це в першу чергу знання англійської мови. Тому я вам бажаю, що все-таки впродовж декількох цих днів, поки буде тривати цей табір, щоб все-таки ви хто покращив знання з іноземної мови, а хто почав вивчати англійську мову. Зазвичай влітку, поки батьки на роботі, діти проводять вільний час біля комп'ютера, якщо нікуди не поїхали на відпочинок. У кращому випадку грають на вулиці з друзями. Перебуваючи у денному англомовному таборі «I am fun», а саме так звучить назва табору, діти тиждень проводять з користю. Дві години на день вивчають англійську мову в імпровізованих класах чи у парку Древлянському. Закордонні волонтери з місії «Євразія» залюбки допомагають нашим школярам опанувати іноземну мову. При цьому волонтери не є професійними. Педагогами. Я люблю працювати з дітьми. Я бачу, як рівень англійської мови у дітей зростає з кожним днем все більше і більше. Я бачу, що вони мали знання в голові, а зараз вони ці знання можуть проговорити, тобто на практиці застосувати. Вони великі молодці. Мені подобається подорожувати в різних культурах. Коли я почула вперше про поїздку, яку організовує місія Євразія, я вирішила дослідити, що таке Україна. Коли я досліджувала, я побачила, що це країна, яка пережила дуже багато трагедій в своїй історії. Вона пережила і нацизм, і Радянський Союз, і Чорнобиль. У вас дуже гарне місто. Мені дуже подобається ваше місто, а діти надзвичайно особливі, вони дуже люблячі, дуже класні. Уроки з англійської мови, цікаві ігри, спортивні змагання, конкурси, театральні шоу та зустрічі з цікавими людьми – це далеко не весь перелік того, чим займаються діти у таборі. Та оцінити роботу літнього англомовного табору можуть лише діти. Цей табір дуже корисний. Він, я думаю, що для кожного він потрібний і дуже веселий. Тут є що зробити. Подобається дуже всякі ігри, англійська мова, дізнався нові слова, сленги, багато дізнався про Америку. Здесь обучение очень тесно идет с играми. И даже само обучение, в принципе, это есть некая игра. Это очень хорошо, особенно для маленьких детей, так как они могут изучать английский более эффективно. Тем более, что наши гости с
Америки, они стараются ради нас и разговаривают с нами очень медленно, специально, чтобы нам было легче. Очень многое мы узнаем о Америке. Вот, к примеру, на этом уроке мы самые интересные глобальные факты, статистику рассматривали о американцах. До этого у нас были какие-то состязания о истории Америки. Это увеличивает круг общения самих детей. Друзей я нашла багато. Вся моя команда, як у нас, як одна велика сім'я. За словами координаторів проєкту, відвідування мовного табору сприяє вивченню іноземної мови, розвиває комунікативні здібності дітей. Вони стають більш відкритими, знаходять нових друзів, тож проєкт матиме своє продовження.